7 на годинниках. Починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. За попередню добу на сході країни зафіксували 4 порушення режиму тиші. Поблизу Талаківки ворог вів вогонь із протитанкових гранатометів. У напрямку Кримського обстріляв наші укріплення з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. У районі Попасної та Катеринівки застосував стрілецьку зброю. Бійці об'єднаних сил зустрічним вогнем змусили противника припинити обстріли. Під час цих сутичок в українському війську минулося без втрат. Однак не обійшлося і без сумних новин. Один армієць, 49-річний лейтенант, підірвався на міні і зазнав серйозних поранень. Вже в лікарні медики з'ясували, що це був пластиковий дистанційний боєприпас. Використання такої зброї заборонене не лише Мінськими угодами, а й міжнародними конвенціями. У разі нового російського вторгнення Кремлю доведеться дорого за це заплатити. Про це йдеться у спільній заяві держав Великої Сімки. Саміт глав МЗС країн відбувся напередодні у Британії. Значна частина зустрічі була присвячена обговоренню ситуації на українському кордоні. Країни закликали Росію до деескалації та поваги міжнародних зобов'язань, зокрема прозорої військової активності. У Кремлі анонсували нові перемовини Байдена та Путіна щодо України. Тікав від поліції і збив 4 людей. У Луцьку 16-річний хлопець катався з друзями на батьківській автівці. Коли підлітків почали наздоганяти патрульні, водій не впорався з кермуванням і на великій швидкості вилетів на тротуар. ДТП сталося біля пішохідного переходу. Постраждали 3 дорослих і дитина. Жінку з важкими травмами доправили до лікарні. Після наїзду на людей водій автівки та його пасажири намагалися втекти. Усіх затримала поліція. 4 потерпілих, всі вони доставлені в Луцьку міську клінічну лікарню. Був водій, 2 пасажири, наразі всі затримані, попереднього неповнолітні. Десятки загиблих і масштабні руйнації. На середньому заході Америки за один вечір вирували 30 торнадо. Наслідки катастрофічні. Збитки і число жертв поки що оцінити складно. Людей досі шукають під завалами. Більше про стихійне лихо розкаже Катерина Кравець. Сотні зруйнованих будинків, десятки загиблих. Такого в Америці, яка часто потрапляє під удар стихії, не бачили давно. За один вечір п'ятниці лише за кілька годин на середній захід налетіли майже 30 торнадо. Ось це невелике містечко на 10 тисяч людей – Мейфілд. У Кентукі стало основною мішенню. Тут руйнації наймасштабніші і найбільше жертв. На тамтешньому заводі свічок обвалився дах. І під його уламками загинули щонайменше 70 людей. 40 вдалося врятувати. Сама будівля розтрощена вщент. Так, наче упала бомба. Це найсмертоносніші смерчі, які коли-небудь вирували в Кентукі. Ми втратили своїх громадян. У нас офіційно підтверджено понад 70 загиблих. Але насправді їх може бути більше як сотня. Реанімація Мейфілда стала справжнім викликом і для людей, і для влади. У містечку, крім заводу, зруйновано житлові будинки, і ще поліційний відділок та пожежна частина. Майже кожен із жителів щось втратив, а у всьому штаті десятки тисяч людей залишилися без води та електрики. У Кентукі надзвичайний стан. Я й гадки не мав, що ураган вдарить так сильно. Думав, ну підніметься вітер і все. Але щоб таке, ніколи цього не було. Будівля суду зруйнована, все розтрощене, все наше містечко. У мене був ресторан цілих 38 років. Сімейний бізнес, який залишився після батьків. Тут працювали мої діти, а тепер нема нічого. За даними ЗМІ, в Іллінойсі під час торнадо зникли 2 дітей. Пізніше їх знайшли у ванні. Припускають, що її винесли з будинку буревієм. В іншому місті через сильний ураган зійшов з рек потяг. Джо Байден заявив, що уряд зробить усе, щоб допомогти районам, постраждалим від торнадо. Я від самого початку ретельно стежу за ситуацією. Я на зв'язку з очільниками штатів, які постраждали від стихії. Це Арканзас, Іллінойс, Кентукі, Міссурі та Теннессі. Нинішні торнадо стали одним із найпотужніших в історії нашої країни. Збитки від стихії наразі оцінюють та продовжують шукати зниклих безвісти. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Щонайменше 2 людей загинуло внаслідок повеней на півночі Іспанії. В регіоні кілька днів не вщухали дощі, а з верхівок гір почав танути сніг. Через це місцеві річки вийшли з берегів, затопило дороги та житлові будинки. Подекуди під водою опинилися цілі населені пункти.
А на північний захід Греції налетів потужний шторм. Негода забрала життя щонайменше однієї людини. У провінції Македонія рятувальники виявили тіло 55-річної жінки біля її автівки. За вихідні у пожежну службу надійшло майже 1000 запитів про допомогу. Жителі скаржилися на затоплення будинків і повалені дерева. За даними синоптиків, буревій прямує на схід. У Туреччині 5 людей інфіковані омікроном. Новий штам коронавірусу виявили в Стамбулі та Ізмірі. За словами медиків, у недужих легкі симптоми, ушпиталення вони не потребують. Це підтверджує висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Там вже з'ясували, що омікрон справді заразніший порівняно з дельтою і до того ж знижує ефективність вакцини, але водночас він не спричиняє серйозних наслідків і може взагалі не проявитися. Загалом минулої доби у світі зафіксували 435 тисяч нових випадків ковіду. Найбільше у Великій Британії, Франції та США. Понад 4 тисячі людей померли від ускладнень. В Україні кількість нових інфікувань ковідом поступово зменшується. Минулої доби на коронавірус захворіли 5275 українців, померли 238. Найбільше нових заражень у Києві, Дніпропетровській та Волинській областях. Сьогодні день Андрія Первозваного. Це свято не минає без традиційної української страви – вареників. Кажуть, що нині вони смакують по-особливому, та ще й бувають із сюрпризами. Зазвичай їх ліплять на верчорницях. Наші кореспонденти з Рівненщини знайшли село, де досі шанують ці традиції. Їдуть під водою та співають. Так у селі Нова Мощаниця, що на Рівненщині, місцеві жителі збираються на вечорниці. На Андрія, розгулялася завія, снігом поле замітає, гостей в хату запрошає. Ходіть, заходьте, заходьте. Хто ще з Лібочком? Я така рада. На дворі морозець тріщить, а в хаті грубка вже горить. У теплій світлиці господині беруться готувати основну страву свята – вареники. Ліплять їх з сиром, картоплею, капустою та солодкою начинкою, а кілька вареників обов'язково сюрпризом. Вложили хто що, хто цукор, хто перець, хто там чесник, горішка. Чи копійку, чи горішка. Ну і це вважалося, кому який попаде вареник, то таке буде його життя на наступний рік. Вечорниці на Андрія, каже господиня оселі Галина Валер'янівна, то данина традиція. Жінки згадують, як колись у їхньому селі святкували весело і гучно, а ще обов'язково ворожили. Прикликали собачку. Напекли пампушок, наскладали на лавочці на маленький. Приходить собачка, тако побіг, понюхав. Ну, ми думаємо, що по порядку буде хапати, а він ні. Перше твоєї свекрухи взяв, потім моя вже подружка, а я вже третя. Мою третю взяв. І так ми запам'ятали, і дійсно такі прикмети збуваються. На вечорниці заміжні жінки обов'язково покривають голову хустками та вбираються у вишиванки. Їх дістали з бабусиних скринь. Обов'язково сорочка була вишита на рукаві, на отут горловина і ось тут обов'язково на манжетці була вишивка. Три городи обсадила, три городи обсадила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. За співами й вареники доварилися. Милі гості, просим сісти, варенички будемо їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Їжте, ну їжте. Рівненські господині переконані, що бути щасливим наступного року потрібно обов'язково поласувати варениками на Андрія. Бо у це свято традиційна українська страва набуває особливого смаку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Карпати і Прикарпаття засипає снігом. Через негоду в Івано-Франківській області обмежили рух транспорту у напрямках Мукачева, Стрия і Чернівців. Хуртовини і ожеледиця спричинили аварійні ситуації на дорогах. Зі снігової пастки водіям допомагають вибратися патрульні. Новий тиждень покращення погоди не принесе. На заході України снігопади не вщухнуть. Температура коливатиметься від 0 градусів до мінус 5, тож на дорогах можлива ожеледиця. На решті території буде трохи тепліше. Центральну і східну Україну на криють дощі. Поки що це все. Нову інформацію підготуємо на 8. Тоді побачимось.